Дві подружні пари уманчан відсвяткували діамантове та золоте весілля. І напередодні Дня міста повторно склали шлюбні обітниці. Сьогодні ми раді вітати вас на урочистому святкуванні діамантового весілля подружжя Петренків Анатолія Івановича та Антоніни Митрофанівни та золотого весілля подружжя Уланчуків Володимира Семеновича та Алли Іванівни. Привітаємо оплесками наші ювілярні пари урочистої церемонії. Анатолія Івановича та Володимира Семеновича та Аллу Іванівну. І сьогодні, через 60 та 50 славних днів, ви разом. Озирнувшись на пройдений шлях, прошу відповісти вас, Антоніну Митрофанівну. Чи щасливі ви, що супутником вашого життя 60 років назад став Анатолій Іванович? Що на все життя ви вибрали собі за дружину Антоніну Митрофанівну. Прошу відповісти вас, Алла Іванівна, чи щасливі ви, що супутником вашого життя 50 років назад став Володимир Семенович? Чи щасливі? Що на все життя ви вибрали собі за дружину Аллу Іванівну. Прошу, розстелити весільний рушник. Запрошую наші пари стати на весільний рушник. Під час урочистої церемонії рідні та друзі подружжя Петренків Анатолія Івановича та Антоніни Митрофанівни і подружжя Уланчуків Володимира Семеновича та Алли Іванівни побажали чимало гараздів молодятам. З подарунками привітати молодих прийшли міський голова Олександр Сибрій та начальник управління праці і соціального захисту населення Галина Кучер. Вітаю з ювілейними річницями ваша родина з діамантовим та золотим весіллям. Це чудовий день в житті кожної пари. Це кохання кожною в життя. На вашому життєвому шляху були і радості, і печалі, але випробування тільки загартовували вас. Роки подружнього життя надали вам мудрості, досвідченості, впевненості в своїх силах, але не позбавили можливості оберігати один одного, як молодість. Все тому, що там, де любов, там мир і злагода. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя у парі, безмежного щастя, неймовірної радості кожного дня, тепла в родині близьких людей. Передайте молодому поколінню мудрість, накопичену вами за роки сімейного життя. Навчіть витримки, взаєморозуміння, що допомогли вам зберегти трепет ваших відносин. Нехай діти, онуки і правнуки радують вас своїми успіхами, приносять лише гарні новини. Вітаю вас! Як прожили 50 і 60 років у шлюбі, розповіли Алла Іванівна та Антоніна Митрофанівна. Буду говорити так, як є. Так, як вона, наша сім'я, прожила ці півстоліття. Я хочу сказати всім тим, ми тут в залі всі моложе нас в основному. Я хочу сказати всім сім'ям, які починають своє сімейне життя, що вам все здається і здавалося в рожевому кольорі, через рожеві окуляри. Ну не настільки це все в рожевому кольорі буде через все життя. Я не вірю в те, що є сім'ї, які тим паче прожили такий довгий срок, що вони не сваряться. Не може такого бути.
Не вірю в це. Треба сваритися, треба конфліктувати, треба на культурно нормальному рівні. Чому? Тому що ми жінки, я ще тут скажу, що знаєте, і всі жінки зі мною будуть згодні, що чоловік в домі – це президент. Ну, в кращому випадку ще міністр фінансів. Решта міністерств, які стосуються сім'ї, лежить на плечах дружини. Тому і закипає мозок у жінок. І я прошу всіх чоловіків все-таки робити якусь скидку жінкам. Чому іще треба конфліктувати, знімати стрес? Тому що коли, я теж не розумію, коли не розмовляють. Ви сварилися і не розмовляють днями, тижнями, місяцями. Не потрібно цього робити. Накопичується в той гнів. Ви ходите весь час, в голові перебираєте це все. Не треба цього робити. Зразу краще вискажеться. Сварок у нас за 50 років серйозних ніколи не було. Що можна сказати за сімейне життя? Таке довге, 60 років, 50. Але я хочу сказати одне, що весілля – це все в розовому кольорі. А в житті буває всього і гарного, і поганого. За такий великий період всього буває в житті. От. Але ми прожили, що я буду казати, всього було. І радості були, і горе в нас було. Але ми підтримували друг друга. І до сих пір підтримуємо. Бо це так повинна бути нормальна сімейна пара. І я хочу від нашої сім'ї, від усіх, подякувати місцевій владі і всім тим, хто для нас зробив таке свято. Анатолій Іванович та Антоніна Митрофанівна Петренко разом прожили 60 років. Побрались 25 серпня 1959 року. Володимир Семенович та Алла Іванівна Уланчук одружились 7 вересня 1969 і живуть разом 50 років.